На Суспільному Миколаїв, програма «Тема дня». Сьогодні ми говоримо про таке. 9 червня у Степовому Миколаївського району жителі села, в тому числі працівники державного підприємства «ПЛМ-репродуктор Степове», вийшли на акцію протесту. Вимагали завершити розробку документації щодо розпаювання земельних ділянок. Чому працівники цього підприємства «ПЛМ-репродуктор Степове» не отримали земельні паї? Як розв'язати проблему, будемо з'ясовувати сьогодні в студії. Дозвольте, я представлю, до нас завітали Надія Ткаленко, колишня працівниця державного підприємства «ПЛМ-репродуктор Степове», Леонід Дорош, механізатор державного підприємства «ПЛМ-репродуктор Степове», та Сергій Задорожнюк, голова ініціативної групи. Отож, розпочинаємо. І 24 червня, ще минулого 2019 року, на зборах трудового колективу було прийнято рішення про розпаювання землі господарства. Чому воно було не реалізовано? Що відбувалося протягом цього року? Вам слово, панове. Спочатку ми повинні сказати не тільки, це іще один раз в 19-му році, знову був очередний раз, це вже не перший раз. Ми, починаючи з 15-го року, кожен рік збираємо збори, кожен рік приймаємо рішення, направляємо документи в відповідні органи і організації, куди ми тільки вже не зверталися. Є рішення трудового колективу про те, що ми хочемо розпаювати, проголосовано це, складені списки, затверджувались вони вже неодноразово. Але розробка документації – це дуже складний процес, і він, звичайно, на різних стадіях чомусь знову і знову у нас зупинявся. І призвів до того, що відбулася акція протесту, так? Наші колеги, кореспонденти служби новин, відвідали місце події. Зараз до вашої уваги сюжет Ольги Рудої та Ігоря Чорного. Переглянемо сюжет і продовжимо розмову у студії. Близько 50 людей зібралися біля установи державного підприємства «ПЛМ-репродуктор Степове» о 8 годині ранку. Вимагали, аби до них вийшов директор підприємства та дав відповідь, на якій стадії знаходиться розробка документів розпаювання землі між працівниками та пенсіонерами підприємства. Віра Рачок тут працювала 36 років. Говорить, кожен директор, що призначався на посаду, починав збирати документацію наново. Формували списки претендентів, розробляли технічну частину, але далі ніхто не рухався. Ми ж не кажемо, щоб зараз нас там роздавали і завтра ми вже будемо продавати ту землю. Ми хочемо, щоб цю документацію всю зібрати в належний вигляд, завести до відповідних службів, Держкомзем, область, кругом, щоб нас почули, побачили, що вже документація готується, а коли буде приватизація, буде той закон, вже буде все, ми тоді согласні, нам вже буде все готове, щоб ми не почали знову з нуля. На паї господарства претендують 168 працівників та 200 пенсіонерів. Державне підприємство «ПЛМ-репродуктор Степове» має 7 тисяч гектарів землі, які поділені на 11 частин. У кожної є свій кадастровий номер. У 2019 році була розпочата робота по упорядкуванні технічної документації – інвентаризація, ціль якої була відокремити землі сільгосппризначення, ріллю, пасовища, водний фонд. Було зроблено геодезичну зйомку. На розділення кожної земельної ділянки отримали дозвіл Головного управління Держгеокадастру у Миколаївській області. Залишилося віддати документи до Центру надання адміністративних послуг, аби розпочати процедуру приватизації. Директор не підписує довіреність, і стоїть питання, дайте мені довіреність, я підпишу сам їх. Ну, я знаю, що це законно, ну це вже питання не до мене. За відповіддю, чому розробка документації заморозилась, звернулись до директора державного підприємства «ПЛМ-репродуктор Степове» Володимира Теника. Від мене нічого не залежить. Закону нема. От буде слухання, вдруге прийнято закон на розпаювання, і так буде. Чи готова вся документація? Для того, щоб, якщо закон... Та щоб вона була готова, щоб вона була готова, то повинен закон бути. Отже, переглянули сюжет, далі будемо більш детально, покроково все обговорювати. От ви кажете, що ви почали ці справи ще в 2015 році, але чому от зараз відбувся такий протест?
Що призвело до цього? Тому що наприкінці 2019 року, в листопаді місяці, у нас вже залишалося отримати технічну документацію. Вона здана у проєктний інститут для розроблення технічної документації за прооплачені кошти 320 тисяч за виготовлення цієї документації. Ми пройшли всі вже процедури і півроку ми чекаємо, готові документи ми не можемо здати в ЦНАП. Ви чули відповідь директора, який пояснює, що від нього це не залежить. Але і ми не знаємо, чому без пояснення причин, чому ми не можемо цього рухатись далі. Угу. Ну, а що за процедури? Ви кажете, проходили процедури. Давайте уточнимо, що саме це за процедури були. Що ми пройшли вже? Так. Що ми пройшли? Ми зверталися в геокадастр, ми зверталися в зверталися в Фонд державного майна, але писали запити, звертались до всіх, але відповідь така: то до опрацювання документів, то які знаходились помилки, і весь час отримувалось так, що чомусь ми не могли дойти до логічного. Це по-перше. По-друге, кожний раз у нас перед саме кінцевою ціллю, так сказати, уже на останніх шагах, у нас змінювався керівник. І от за цих неповних 6 років у нас вже третій керівник. Так. Кожних 2 роки у нас міняється керівник. Приходить новий керівник, і ми починаємо процедуру всю спочатку. Угу. А кому ви конкретно от висуваєте вимоги? Да? От під час цієї акції протесту, кому вони були висунуті? Від кого ви хотіли почути чи відповідь, чи коментар? Та, мабуть, від всіх служб, які до цього причетні. І той же геокадастр, і той же Фонд державного майна, і той же наш нинішній керівник Тенек Володимир Володимирович. Для людей, ви зрозумієте, не можуть люди зрозуміти, чому ті помилки, які виникли, на ці помилки потрібно ще якийсь видумувати закон. Оце людям не зрозуміло. Так. Якщо є 11 державних актів і там, виходить, наложилися землі радгоспу на землі сільської ради, то який тут потрібен закон, щоб упорядочити ці документи? Не говориться про роздержавлення підприємства, не зміни власника, просто документи довести до логічного, так як вони мають виглядати без цих помилок. А нам говорять, що потрібно якісь закони. Які тут закони потрібно, незрозуміло. Тобто ми маємо 11 актів, так, в яких є певні неточності. Давайте більш конкретно наголосимо, що це за помилки, так? Щоб зрозуміліше було. Помилки, я ж вам говорю, там, допустимо, є стадіон, який він не повинен знаходитися на землях державного підприємства, а входити в землі сільської ради. Потім потрібно виділити газопровод, аміакопровод, які проходять по певних полях, там посадки, водні ресурси. Оце все треба виділяти. Те, що буде паюватися при роздержавленні, скажімо так. Ну, питання такого, як зараз у людей не стоїть, щоб іменно зараз, сьогодні ділити землю, паювати і так далі. Питання тільки стоїть для того, щоб документи надлежащі від їх до певного порядку їх привезти. А скільки людей претендують на паї? Є у вас дані? Ну, працюючих 168, пенсіонерів 232. А як відреагували на вашу акцію протесту влада, сторони, до яких ви висували вимогу? Зокрема, керівництво державного підприємства в обличчі Володимира Володимировича Тенника. От були взагалі якісь реакції на це? Ви отримали хоч якийсь-небудь результат з цього чи ні? Ну, результат який? Що ми нарешті всі працівники і пенсіонери радгоспу нарешті побачили його в лице? Так. І що? Ну, це ж побачили, і далі що? Ну, прийняли рішення, що ми звернулися письмово, так як Володимир Олегович сказав, що ми письмово до нього не звертались, ми звернулися, як він представляє інтерес нашого підприємства, так як він виконуючий обов'язки, він розпорядник цих земель в даний час. Звернулись ми до нього письмово,
з листом, клопотанням, щоб він представляв наші інтереси в Держгеокадастрі, фонді держмайна, не в регіональному, а вже в центральному, ну, фонд держмайна в Києві. Так. От. Ми звернулися з цим листом. Далі, покроково, ще звернення написали, юрист наш підготував звернення і лист, який має Володимир Володимирович завести в Київ для реєстрації і продовження розпочатої роботи. Так. Ми зв'язувалися з Володимиром Володимировичем, з керівником підприємства, і він сказав, що сьогодні він був у Києві, мав бути в Миколаєві, відмовився прийти до нас у студію і надати коментар телефоном, аби вийти на прямий зв'язок. Але зазначив, що усі документи передані до фонду держмайна і що відповідь обов'язково буде, він передасть її ініціативній групі. Але знаю так само, що ви з нашими колегами зверталися до фонду державного майна, у нас є відео, давайте переглянемо, і що яка відповідь вам була надана, і маємо коментар Олега Сокола, першого заступника начальника регіонального відділення фонду держмайна, а також начальника юридичного управління, головного управління Держгеокадастру у Миколаївській області Володимира Курнукія. І зазначу, що у Держгеокадастрі зазначають, що процедура розпаювання розпочинається саме з клопотання підприємства. Отож, давайте почуємо і продовжимо нашу розмову. На сегодняшний день принято новое законодательство, которое организует порядок проведения работ по приватизации государственного имущества. В законе написано, что приватизация земли и приватизация объектов – это два абсолютно разных процесса. Вы пришли сюда, я вам могу комментировать, каким образом будет приватизироваться целостный имущественный комплекс государственного предприятия «Племрепродуктор СТПВ». Что будет с землей? На сегодняшний день в законодательстве не выписано. Ни в законе о приватизации, из которой слово «земля» вычеркнуто вообще, ни в земельном кодексе, где органы приватизации вычеркнуты из каждой статьи. Поэтому вы пришли не по адресу, как минимум. В земельном кодексе передбачено перелік осіб, які можуть отримати земельну ділянку в розмірі земельної частки паю при приватизації земель державного або комунального підприємства. Це працівники цього підприємства, а також пенсіонери з їх числа. Ну, законодавством передбачено порядок і можливість, а сказати, що заборонено, заборонених таких немає на приватизацію земель. Отже, почули коментарі. Хотілося б тепер ваш коментар з цього приводу. Ви почули, що Олег Сокол, заступник начальника регіонального відділення фонду держмайна, сказав, що ви звернулися не за адресою. Як ви прокоментуєте це? Ну, по поводу того, що клопотання в нас були, ось в нас є і відповіді, і клопотання 18-й рік, 19-й рік. Ми кожен рік з клопотанням звертаємось. Але є і відповіді. На доопрацювання документів. Хоча надані абсолютно всі по вимогах документів, 36 найменування пакет документів наданий. Так. Це... Ну тут по цьому питанні, що ви говорите, що не по адресу, да? Ну, тут вони все показали, звісно, що там було, і ви знаєте. То, ну, по-перше, не ми туди приїхали, а наш керівник нас туди пригласив. Попередньо вони з ним розмовляли, і він нас туди пригласив, нашого керівника, і разом з ініціативною групою. А тепер вони розказують, що не по адресу. Чого ж ми їздили? Ми ж не самі туди їздили. Тобто ви були запрошені, так, перед цим? Обов'язково. Ми запрошені. Наш керівник запросив нас і сказав, що зараз їдемо до регіонального, фонд державного майна регіональний, до Сокола. Ну, як люди так приглашають, а потім говорять, що ми не по адресу прийшли, то це на уровні регіонального. А як ми поїдемо в Київ, куди нам то іти, що нам відповідять в Києві? Хочу ще невелике уточнення з цього приводу. Ось я можу показати режисери, і я тримаю в руках постанову від 24 грудня 2019 року, номер 1365, що державне підприємство «Племрепродуктор СТПВ» належить до управління фонду державного майна. Ось ми зробили таке уточнення, можете його бачити. Леоніде, хотілося б ще почути і вашу думку, ви теж є учасником цієї акції протесту, ваша сторона і ваші вимоги до цього.
Ну, я как бы працюю уже больше 10 років на данном предприятии, а вообще как бы с дитинства був залучений до сільськогосподарського якби производства. Но за останні якби півроку то те, що там зараз відбувається, це просто жах. У нас занепадає повністю машини, якби парк і всі остальні галузі. Наприклад, до Нового року був один наш керівник, після Нового року став другий і було уволено близько 50 чоловік в різних галузях. Тобто у нас раніше було на бригаді 60 трактористів, зараз залишилося 11. За яких причин були звільнені? Люди, хтось на пенсію, ну, хтось був якби пенсіонер, працював, хтось просто що платили маленьку зарплату, комусь взагалі там по 2-3 місяці не платили, люди самі уходили. Ну, тобто я веду до того, що люди ждали цієї розпайовки, цих документів, просто вже не витримують і уходять. Також були залучені другі люди, як ми потім знали, це були техніка, родичі нашого директора, які працюють зараз на підприємстві і отримують дуже великі зарплати. Хоча подивитися те, що вони роблять, ну, якби рівень їхньої роботи, то він бажає кращого. Також зараз така ситуація в нас сложилась, що працює техніка нашого директора, тому що в нього є своє хазяйство. І ми сидимо без роботи, а вони всі працюють, якби чим це вони обосновують, нам не говорять. Чому ми не працюємо, а вони якби працюють. Я боюсь, що в кінці якби года вийде договір, що він сам собою клав договір, що техніка працює за кошти, а не за спасіба, скажімо так. І ну, долги можуть. Підприємство увеличиться. Так, ну, перейшли до заборгованості. Є заборгованості по заробітній платі. Я можу помилятися, але це близько 11 мільйонів. Так? Ні. Ні. Не по заробітній платі. Не по заробітній. Є у нас великі борги по налогах. Так. Було 3 мільйони, але вони накопичуються вже 3 мільйони 400 чимось тисяч там. І у нас, коли прийшов новий керівник, нам звітували перед колективом, що у нас є борги перед державою і перед різними організаціями 15 мільйонів. На цих зборах 9-го, коли він приїхав знову до нас на зустріч, тому що він до нас приїжджає, поставив керуючого, який щодня на роботі, звичайно, а він буває дуже і дуже рідко. З колективом не дуже рідко зустрічається, і, тобто нагальні питання ми не можемо напряму вирішити з виконуючим обов'язка директора. Він нам сказав, вже озвучив іншу цифру, що виплили ще якісь там договори, судебні іски, по яких увеличився наш борг до 21 мільйона. Угу. Плюс озвучена була така замом цифра, що вже Володимир Володимирович в наше господарство вклав 10 мільйонів. Тобто ми боржники скрізь, земля та ж. Молочна товарна ферма працює, свині вирощуються, молоко здається, а борги в нас збільшуються, збільшуються, збільшуються. Мотивують тим, що ніби з минулого року не залишилося, ну ми ж не знаємо. Знати може стан справ лише люди, які перевіряють господарство, і люди, які керують, тобто головний бухгалтер, директор, а люди, звичайно, цього не можуть знати. І коли Володимир Володимирович прийшов і сказав, що в нас такі великі борги, і сказав, а ви що, не знали, звідки ми, колектив, працюючи, могли знати? І по звільненню. Звільнили, звичайно, всі пенсіонери працюючі, війшли в положення, що молодим людям треба заробляти десь стаж. А так, як скорочувалося, ну, це не називається скорочення виробництва, але все одно фонд заробітної плати нема чого виплачувати, пенсіонери пішли, залишились більш молоді люди, які працюють, але і вони не працюють, вони ж не отримують заробітну плату, вони не задіяні, то... Зрозуміло. А уточнює, під час цієї акції протесту, яка була, вам, ви віч-навіч розмовляли з Володимиром Теником, директором підприємства? Так. Тобто він вам надавав відповіді? Да. Так, добре. Ще таке, у Верховній Раді України зареєстрований законопроект номер 3012-2 від 05.02.2020 року про внесення змін до Земельного кодексу України щодо приватизації земель державних і комунальних сільськогосподарських підприємств, установ та організацій. Цей законопроект передбачає, зокрема, розпаювання землі під час приватизації або ліквідації держпідприємства. Відповідний законопроект зареєстрували Микола Сокольський, Олег Тарасов і Іван Чайківський. Панове, чи вплине цей закон на ситуацію з Тепловому? Як ви вважаєте, ваша думка?
Ну, як моя думка, він впливає на людей навіть зараз, навіть без прийняття цього закону. Це знущання над селянами, а не закон. Яким чином він впливає? Ну, як ви собі вважаєте, оці 40% віддають на працюючих і пенсіонерів господарства, плюс туди соціальна сфера включена, а інвестору не менше 40%. Вибачте, пожалуйста, приїжджали до нас і губернатор, і з Верховної Ради депутат, і наш Теник, всім це подобається. Яке гарне господарство, яке красиве. А скажіть, будь ласка, інвестор туди хоч копійку вложив? Це питання ви не мені маєте ставити. Ні, ну я не вам, ну як, ну якби це емоції, скажімо так. А люди ті, що по 40, по 50 років пропрацювали на цьому підприємстві, а їм встає, засідав там Чорноморов, по-моєму, фамілія його, в аграрному комітеті. Наскільки у мене є дані, він комп'ютерщик. Може, я помиляюся, може, це помилкові. А він засідає в Верховній Раді в аграрному комітеті. Як людина, яка Некомпетентна може розподіляти людям землю і розказувати, що середньостатистичні дані по району 5,6 гектарів, що це мало? Да не мало, не багато, ми за цифри не говоримо. Ми говоримо за те, що віддайте людям те, що людина заробила за свої 40-50 років, а інвестор, який ще ніхто в глаза не бачив, також отримує 40% землі. Незрозуміло за що. Так, в області більше 10 державних підприємств, яких люди залишилися без паїв, зазначає Кирило Нехимчук, приватний нотаріус Вознесенського районного нотаріального округу. На його думку, відновити право на отримання власності можна лише за умови прийняття нового закону, де чітко зазначалося, хто ініціює цю процедуру, розмір земельного фонду і кількість людей, які мають право на земельний пай. Давайте почуємо, потім продовжимо. Питання державних підприємств, які у нас належать головним чином до сфери Національної академії аграрних наук, єдиною спільною рисою цих підприємств на сьогоднішній день є те, що вони знаходяться у державній формі власності, і люди, які працювали раніше за Радянського Союзу в цих підприємствах і знаходились на території цих адміністративно-територіальних одиниць сіл та селищ, не отримали свої паї земельні. Вся земля залишилась у власності держави і в управлінні цих державних підприємств. Єдиним правильним рішенням – це розпаювання земель цих підприємств між тими, кому належать ці права на розпаювання. І потім вже власники паїв можуть об'єднуватися, чи одноосібно вести сільське господарство, чи об'єднуватися з підприємства, чи передати в оренду якомусь підприємству свої землі. Тобто таким чином абсолютно зникне проблема, не буде проблеми, який директор хороший, який директор плохий, оскільки це вже буде визначати ринок і успішність. Люди будуть здавати землю в оренду тому, хто забезпечить їм якомога більшу орендну плату і стабільність. Почули думку приватного нотаріуса. Які ваші подальші дії, от підрезумовуючи нашу сьогоднішню з вами розмову, які ваші подальші дії у вирішенні цього питання? Ну, подальші дії будемо на законних правах поки і добиватися того, що ми, як задумала наша громада, люди, пенсіонери і працюючі, щоб документи довели нам до логічного кінця. Якщо не будуть виконані ваші вимоги, чи будуть продовжуватися акції протесту? Можуть, і в радикальній мірі люди так уже налаштовані перекривати дороги. І, скажімо так, на радикальній мірі. Які вони будуть, ми ще не знаємо. Ну, люди готові хоч завтра. Ну, у нас попереду якби жнива, треба до них готуватися, як-не-як треба хліб вбирати і гасити наші борги. І це все треба буде контролювати, будемо якби старатися допомагати. Да. Організована робоча група, яка буде контролювати процес збирання урожаю. На даний час ось отакий самий
реальний крок. Зрозуміло. Ну, зараз будемо чекати на результати. В ефірі на телеканалі «Суспільне Миколаїв» була програма «Тема дня». На все добре.